2023 році під цю програму розвитку туризму курортів Полтавської області на 2021-2024 роки було виділено 740 тисяч. З них використано 401 тисячу гривень і до бюджету повернуто 339 тисяч. В основному ці кошти використовувалися на транспортні послуги, там, де ми створили нових 5 туристичних маршрутів. З них 4 туристичні маршрути для соціально-відповідального туризму, а саме це маршрут Полтава-Диканька-Гоголова, там, де ми возили внутрішньо переміщених осіб у травні 2023-го. Далі маршрут Полтава-Великі Сорочинці для родин, а то у рамках їх профільного форуму. У липні 2023 року маршрут для родини без вісти зниклих під час АТО, це маршрут для матерів і дітей, ми возили теж у Гогово. І в 2023 році також був маршрут Полтава-Київ для родини без вісти зниклих. Спільно з уповноваженим з питань безвісти зниклих з Петряніковим Миколою Анатолійовичем. На ці чотири маршрути була використана сума 97 тисяч 594 тисячі. Також наші у рамках розвитку шкільного туризму було проведено у Софії Київській виставку робіт Анни Сенік із залученням вокальної хорової студії «Домінус». Також були представлені львівські публікації в Львівському національному університеті з нагоди Дня Незалежності України та участь у Сорочинському ярмарку. На це все було колективу «Домінус» витрачено 24 354 тисячі гривень. Також створено проєкт новий у дворику Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського з фундатором проєкту «Війна в притул». Розроблено нову сувенірну брендову продукцію на суму 42 тисячі гривень. З нагоди Всесвітнього дня туризму проведено презентацію сироварні Блонських. Використано кошти 63 тисячі гривень, там де поїхало 92 учасники. І реалізовано проєкт школи сільського зеленого туризму, там де брали участь 90 осіб, всеукраїнський був з 9 регіонів України, і там використана сума 4 тисячі гривень для проплати спікерам, які проводили ці заняття. Коротко все. Дякую, що коротко. Питання, які є.